Вітаю, 9 година. Новини на АТР. Четвер, 18 січня, 1421 день анексії Криму. Мене звати Маргарита Потапова. Головні події цього ранку прямо зараз. В Старому Криму знову обшук. На світанку силовики навідалися до будинку Гірая Куламетова. Він учасник одиночних пікетів 14 жовтня та місцевий громадський діяч. Кримчанина затримали і доправили до Кіровського РОВД. Окупанти закидають йому розповсюдження екстремістської інформації в соцмережах. Люди в масках оточили його подвір'я. В усіх мешканців будинку відібрали мобільні телефони та вилучили комп'ютер. Разом з Гіраєм Куламетовим живуть його дружина, мати, сестра та двоє маленьких дітей. Затриманого кримчанина мають доправити до Кіровського окупаційного райсуду. Там вже збираються небайдужі. В 12 часов будет сегодня суд в Кировском райотделе. Сказала, всех пускают и так далее. Приезжайте, смотрите, никуда его не увозят. Мы начали говорить им о том, что если это админ-нарушение, они сказали, что админ-нарушение не уголовное. Вот это темные, нечистые силы, они боятся света, они боятся открытости, гласности. Поэтому и суды такие у них закрытые, и лица закрытые, и документов. Они считают это признак героизма, это признак слабости. Ще один обшук відбувається в Білогірську, в будинку Кемала Сейтяєва. Він також учасник одиночних пікетів 14 жовтня. Про це повідомляє Кримська Солідарність. За попередніми даними, Кемала Сейтяєва вже доправили в Білогірське РОВД. І йому також інкримінують поширення в соціальних мережах екстремістських матеріалів. Більше подробиць в наступному випуску «Заман». Чергове засідання у так званій справі 26 лютого. О перші дня за Кримом окупаційний центральний суд Сімферополя знов розглядатиме цю справу. Алі Асанова, Мустафу Дегермінджі, Ескендера Кантемірова, Арсена Юнусова та Іскендера Емірвалієва окупанти звинувачують в участі у масових заворушеннях під час мітингу за цілісність України під стінами Кримського парламенту 26 лютого 2014 року. Асанов та Дегермінджі наразі перебувають під домашнім арештом. Інших фігурантів взяли на поруки. Тиждень тому суд переніс розгляд справи, оскільки на засідання не встигли доправити клопотання захисників, які намагалися змінити статтю для обвинувачуваних кримчан. Раніше під час допитів на суді всі 5 фігурантів так званої справи 26 лютого заявляли, що про мітинг дізналися із соціальних мереж і прийшли на нього добровільно. Справа так званих ялтинських паліїв. Сьогодні окупаційний Верховний суд Криму має розглянути апеляційну скаргу Моєдіна Алівапова. 21-річного кримського татарина окупанти назвали організатором так званої групи паліїв. 2 роки тому в Ялті вщент вигоріли 10 автомобілів. Мешканця Алубки Моєдіна Алівапова, що працював на АЗС, звинуватили на основі свідчень нібито 2 людей. Хлопця засудили до 4,5 років колонії поселення і зобов'язали виплатити збитки – 4 мільйони рублів. А той факт, що після арешту хлопця підпали тривали і надалі, слідство і суд вирішили не брати до уваги. Несмотря на то, что тогда Муидина и еще остальных арестовали, после этого поджоги в Ялтинском регионе не только сократились, а они увеличились даже в 2 раза больше. И плюс там эксперты заявляли о том, что это вообще поджоги совершены не с помощью бензина, а каких-то других специально горюче-смазочных веществ, которые, вернее, не горюче-смазочных, а горючих веществ, которые сжигали даже металл. Окупанти полюють і за старшим братом Моєдіна Алівапова Мустафою. Йому вони закидають сепаратизм через фотографії з українським прапором у соцмережах. Від арешту Мустафа Алівапов рядується на материковій частині України. Живе у друзів в Миколаєві. Московський міський суд сьогодні має розглянути апеляційну скаргу на арешт Романа Сущенка. Про це телеканалу АТР повідомив адвокат українського журналіста Марк Фейгін. І зазначив, якщо не буде жодних несподіванок, то ця апеляція на подовження арешту стане останньою під час слідства, оскільки вже починається судовий процес. А в тих умовах арешт продовжує вже сам суд. По поводу Ситеза, по существу мы представляем раз за разом бумаги о том, что готовы под гарантией консульства Украины принять Романа под домашний арест в его гостиницу консульства. Она не обладает дипломатической неприкосновенностью по Римской конвенции. Мы также будем говорить о том, что срок нахождения почти уже 1,5 года под стражей Романа Сущенка.
Кореспондента «Укрінформу» Романа Сущенка затримали 30 вересня 2016 року в Москві, куди він приїхав з приватним візитом. Українця звинуватили в шпигунстві. ФСБ назвала Сущенка співробітником Головного управління розвідки Міноборони України. В українському відомстві це спростували. Списками полонених сьогодні можуть обмінятися Україна та представники так званих ДНР і ЛНР. У Мінську заплановане перше у цьому році засідання тристоронньої контактної групи з врегулювання ситуації на Донбасі. Домовлятимуться про наступний етап обміну заручників. Перед Новим роком додому із полону ОРДЛО повернулися 73 українці. За них Київ віддав бойовикам 233 засуджених, які були затримані у зв'язку з війною на Донбасі і відбували покарання в українських в'язницях. До того процес обміну заручниками був заблокований. І не в останню чергу через розгляд українським парламентом законопроекту про деокупацію Донбасу. Цей документ дуже нервував Росію. Саме його цього тижня депутати розглядають у другому читанні. Путін зрозуміло, що шантажує Україну максимально різними речами від прийняття закону про деокупацію Донбасу, визнання Російської Федерації агресором. Минулий раз цей шантаж полягав в зриві перемовин, які тривали понад 2 роки щодо повернення наших бійців додому. Зараз він зрозумів, що цей процес вже зупинити неможливо, тому, відповідно, така форма шантажу, як зрив обміну вже домовленого, він не спрацює. І закон про деокупацію Донбасу сьогодні таки має ухвалити парламент. Принаймні, спікер Андрій Парубій переконаний, народні депутати впораються ще до обіду. До того вони 2 дні працювали над поправками до законопроекту. Із майже 700 їм на сьогодні лишилося розглянути близько 500 поправок. Запеклі дискусії точаться навколо того, чи згадувати про Крим у назві документу. А найбільш суперечливим пунктом залишається питання переміщення товарів до окупованих територій. Дехто з народних обранців вбачає в цьому поновлення торгівлі з ОРДЛО. Українська делегація передала Генсеку ООН листи щодо незаконних дій Росії в Криму. В них йдеться про вирок окупаційного суду українському патріоту Володимиру Балуху, а також про вивезення Кремлем 6 громадян України, фігурантів Ялтинської справи про так званий тероризм з окупованого півострову до Росії. Обидва листи підписав постійний представник України при ООН Володимир Єльченко і висловив сподівання, що вони для Генсека і Генеральної асамблеї ООН стануть черговими доказами російського свавілля в Криму. Тиск міжнародної спільноти може змусити Росію повернутися у правове поле в Криму. До таких висновків дійшли члени Меджлісу кримськотатарського народу під час зустрічі з очільником Конституційного суду Литви. У ході розмови вони домовилися разом співпрацювати з міжнародними організаціями, аби більше звертати їхню увагу на проблеми анексованого Криму. Ми обговорили наші деякі кроки, які б посилили тиск з боку правників, світових організацій правників на Росію задля змушення її повернутися в межі міжнародного права. Снігопади, хуртовини та шквальний вітер очікують сьогодні в Україні. Такий невтішний прогноз напередодні оприлюднив директор гідрометцентру Микола Кульбіда. Найсуворіша зима прийде до Київської, Чернігівської, Сумської, Черкаської, Полтавської та Кіровоградської областей. Через активний циклон синоптики прогнозують, що подекуди може випасти до пів метра снігу. По всій території України на дорогах очікують ожеледицю. Найбільша висота снігового покриву сягатиме в більшості областей до 40 сантиметрів, в Одеській, Миколаївській – до 20 сантиметрів. Найбільша швидкість вітру, яка досягатиме критеріїв стихійного явища, очікується на території південних областей України, і сягатиме 25-28 метрів на секунду. Через негоду до столиці закрили в'їзд для фур, аби вони не заважали снігоприбиральній техніці. Про це повідомили в Укравтодорі. Загалом обмеження руху вантажного транспорту зночі діє у 4 областях – на Київщині, Чернігівщині, Черкащині та Одещині. Всі підрозділи ДСНС переведені у режим підвищеної готовності. На чергування вивели 7 тисяч рятувальників і 2 тисячі одиниць спецтехніки. На трасах встановили пункти обігріву для водіїв. Черговий раз я звертаюся до власників автотранспорту, я звертаюся до власників автотранспортних підприємств, які здійснюють і вантажні, і пасажирські перевезення з проханням
утриматись від виїзду за межі населених пунктів саме в цей період. Це все, що встигаємо розповісти у цьому випуску новин. Не пропустіть наступний випуск «Заман» об 11 годині. А просто зараз програма «Саба» з Єлизаветою Цареградською. Залишайтеся з АТР.